12 лютого в шаховому клубі імені Олександра Момота відбулося відкриття чемпіонату України з шахів серед юніорів до 20 років. Сьогодні в городі Краматорськ шахматний праздник, стартував чемпіонат України по шахматам. В город Краматорськ з'їхались представники багатьох регіонів, це і Восточна Україна, і Центральна Україна, і Западна Україна. Лучші шахматисти, лучші шахматистки нашої країни сьогодні стартували в цьому спортивному шахматному єдиноборстві. Наше соревнование продлятся в течение 11 дней в трех дисциплинах. Это классические шахматы, быстрые шахматы и блиц. Начинаем мы с классики. 9 дней по 5 часов в день. Ребята будут ежедневно по одной партии соревноваться, трудиться, противостоять друг другу. После этого один день быстрые шахматы и один день блиц. И 22 числа, 22 февраля мы завершаем наше соревнование и проводим награждение победителей и определяем сильнейших. В змаганнях беруть участь 52 спортсмени, 38 юнаків і 14 дівчат з Донецької, Львівської, Одеської, Миколаївської, Харківської та інших областей. Донецьку область на чемпіонаті представляють 30 спортсменів. Слідкуватимуть за грою досвідчені тренери та арбітри. Да, якщо є якісь жалоби у гравців, або якісь спорні моменти, ми вирішуємо. Якщо, допустим, суперники, хтось із них не згоден, ми тоді вже визиваємо головного арбітра ФІДЕ. Олександр Вікторович Мартинков. Серед учасників першого дня змагань – знамениті краматорські шахматисти, багаторазові чемпіони України – Олена Мартинкова і Семен Мітусов. Можу сказати, що також сильно готувалася до цього соревнування. Просто я привикла не серйозно, к любому суперніку. Спортсменів з інших областей супроводжують батьки, які, звісно, хвилюються в очікуванні результатів першого турнірного дня. Привезла дитину з Одеси, Чорноморськ. З шахматами займається він... Наверно, с 3 лет. Сейчас ему 14. Ну, переживаю немного, но уже более спокойно. Это первые турниры переживали, когда он совсем маленький был, а сейчас нет уже. За підсумками чемпіонату будуть визначені кращі спортсмени серед юнаків і дівчат. Переможці представлять Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться в Індії восени.